До сьогодні на цьому місці на вулиці Севастопольській стояло два сміттєвих контейнера. Сміття довозили комунальники регулярно. Але кажуть, що окрім твердих побутових відходів в контейнерах, тут щодня доводилось збирати зо 5 кубів поруч наваленого сміття. Люди сюди його звозили з різних мікрорайонів. Нині, щоб ліквідувати це стихійне сміттєзвалище, довелося задіяти два самоскиди. Один навантажувач і один автогрейдер та ще й чималу кількість людей. На даній ділянці на перехресті вулиці Севастопольська і Пилипа Орлика здійснюється ліквідація стихійного навалу сміття. Як відомо, майже хто помічав, на цій ділянці постійно утворюється сміттєзвалище, хоча й стояли контейнера для збору побутових відходів, стояли контейнера для збору ПЕТ-пляшок. Але не тільки мешканці прилеглого кварткому, це п'ятий квартком, де ми зараз знаходимось, а і мешканці, які проїжджали по цій дорозі, здійснювали скидування побутового сміття, великогабаритного, і тому на цій ділянці постійно утворювалось таке стихійне сміттєзвалище. Тому міський голова Сергій Васильович дав доручення, було прийнято рішення про ліквідацію цього контейнерного майданчика на цьому участку. Тепер його взагалі тут не буде. Зараз проводяться роботи з рекультивації, потім грейдером зрівняється вся ця площадка, адже дорога, будемо говорити, об'їзна, по ній проїжджають і не лише мешканці нашого міста, а й гості. Тому такий вигляд цієї вулиці Севастопольської взагалі не повинен бути. Що я хочу зазначити, що на даному кварткомі, це п'ятий квартком, вивіз побутового сміття здійснюється підприємством, надавачем цих послуг СКП «Комунальник». Кожного понеділка, згідно графіка, мешканці можуть виставляти своє побутове накопичене сміття і його будуть збирати і вивозити на полігон побутових відходів. Хочу зазначити, що останнім часом на полігон побутових відходів зроблена дорога, під'їзні шляхи, тому у кого можливість є вивозити великогабаритне сміття, можуть його вивозити прямо на полігон побутових відходів. Для унеможливлення створення нового стихійного сміттєзвалища наказом начальника управління ЖКХ видано наказ про чергування працівників управління житлово-комунального господарства на цій ділянці. Тому хочу попередити всіх, хто буде здійснювати несанкціоноване скидання побутового і великогабаритного сміття, будуть підлягати адміністративній відповідальності. Штраф за скид сміття не в встановлених місцях передбачається від 340 до 1360 гривень. Але з застосуванням методики обрахування скинутого, вивезеного сміття на цій ділянці буде обраховано і нараховано штрафні суми окремо від штрафу. Тому ще раз хочу зазначити мешканцям, ті, хто скидав тут сміття, не робіть цього. Ця вулиця повинна мати охайний вигляд, санітарний стан повинен відповідати тим санітарним нормам, які існують і які відповідатимуть правилам благоустрою території нашого міста.